Да, зробить. Ну, хорошо. Що зробить? Диви, диви. Не жаль тебе. А там встречка, блядь. А там машин дальше є річ? Вони 102. Машина по двойну слушну працювала, ми засняли на відео, у нас є докази. Номер такий-то їде, їде по этому. Давай, давай. І потім інженерів за час відозволу запілимо. Давай, давай, давай. Відео є? Є, давай. А який номер машини? Давай, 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 давай. Номер машини. Зараз знайдемо. Ось. Тоді та камера серебриста. Блядь, ну а зловить. Ви телефонували в Київській області. Чекайте з'єднання з оператором. Ах, ладно. Давай. Залишайтесь, будь ласка, на лінії та очікуйте з'єднання. Добрий вечір. Добрий вечір. Я тільки що став свідком, як в місті Бориспіль машина Toyota Camry серебряного кольору пересікла дві сплошні і поїхала на червоне світло. Можете патрулям передати, щоб її зупинили? Центральна вулиця по Борисполю, тільки в'їхали... Київський шлях вона називається, так? Да, Київський шлях. А де саме при в'їзді? При в'їзді, да. Тільки в'їхали в Бориспіль, перед світофори, вона дві сплошні, красний світ і поїхала. Ваше прізвище я побачив. Мельниченко Микола Миколаєвич. А державні номери пам'ятаєте? Перві букви. І все? І все, ну, да. Є відео, на реєстраторі відео, треба буде подивитися, ставати. Якщо зупините по цьому, ми покажемо відео. Ну, знайдемо, встановимо запис, подивимося. Ну, вона, походу, на Київ поїхала. Якщо там патруль є, то хай зупинять, а хай ми під'їдемо. Добре, зараз будуть розбиратися, дякую. Угу. Нема за що. Ну, зараз ми подивимося. Рома, тобі відео робимо, бачиш? Це, я думаю, подивиться. Тоже Бориспіль, перший світофор, всі діла. З енерджайзером була така фігня, там копчик сказали, що була заява, був свідок, позвонив, який бачив, що він якоби проїхав на красний світ, його зупинили, там качелі були. А зараз така сама от єрунда, ми позвонили на 102 і побачимо, зупинять камри чи не зупинять. Так, да, зараз ми подивимося по всьому цьому. Ти ж розумієш, що такого не должно бути, це порушення правил дорожнього? Ой, дивись. Ой. Секунду. Нажимай. Да. Добрий вечір. Микола Миколаївич? Да. Алло. Алло. Да, я вас слухаю. Микола Миколаївич? Да. Це патрульна поліція міста Бориспіль, лейтенант поліції Семенченко вас турбує. Да. Скажіть, будь ласка, там виклик у вас. Ви казали, сіра Кемрі перетнула дві суцільні, так? І писала червоне світло? Да. А де було здійснено правопорушення? Тільки в'їхали в місто Бориспіль. Він тільки що в'їхав в місто Бориспіль? Ні, це було при в'їзді в місто Бориспіль. З міста Києва, так? Да? Ні, з туди, з Березані, з Харкова. А він приїхав в сторону Бориспіль, а коли це було здійснено десь приблизно? Та це приблизно було, ми все ж теж виїхали з Бориспіля, це було перед нами, ну скільки це було? Хвилин 7 назад. І він розвернувся 200 миль на краю світла, приїхав на Києва, так? Да, він їхав попутно з нами. Потім в'їхали машини спереді, він їх обганяє через дві сплошні, пішов вперед, і красний світ, і погнав далі.
Я вас зрозумів, дякую. Ну, а ви водії, да, ви поїхали далі? Ну далі, ну, да, ми думали за ним, але такий був трафік плотний, що ми не вспіли. Він уже по-любому виїхав за Київ, бо ми вже не швидко їхавши, ми вже виїхали на трасу. Я вас зрозумів, дякую. Ну зараз ми спробуємо відреагувати знати даного водія. Дякую за те, що були відреагували вам. Та ні, ну вони вже на, він вже на Бориспільську трасу виїхав, довго виїхав. А ми на Бориспільській трасі знаходимось там, ви розумієте, ну... може він уже на в Києві. Та ні, він десь тільки на Бориспільську трасу виїжджає, більше всього. Тут ще пробочка все якраз перед в'їздом, аварія. А, я зрозумів, все зрозумів. Та й на кіску ще, ну на кіском шляху давай, отак по монітору мені. Все, дякую, зрозуміло. Да. Понятно, щось дзвонять, отак. Може щось зловлять? Як тут зловлять? Ох ти, блін, вилетів? Що там? Та ти що, там автобус? Там капець. А що це за машина? Семен? Виїхали ми з Борисполя. Ніхто Камрі серебристу з номерами АХ не зупинив і не знайшов. На чогось ролику там, де був енерджайзер, там дуже швидко його зупинили і вивезли на нього постанову. Якось поліція працює. Двоякі стандарти. Все, всім удачі, пока.